повен. Сьогодні вранці ви присвятіть якийсь час заняттю спортом. Можливо, ви вирішите вирушити покататися на велосипеді, здійснити бадьору прогулянку або розім'ятись якимсь іншим чином. Так чи інакше, ваша завзятість в цій області принесе вам прекрасні плоди. Тілець. Виділіть якийсь час на те, щоб поговорити зі своїми колегами перед роботою. І постарайтеся прозондувати ґрунт у вашому офісі. Це допоможе вам виразно усвідомити, що в ньому назрівають серйозні зміни. Із засобів масової інформації, з телепередач, відкритих публікацій і реклами вам буде надходити безліч свіжих ідей, які допоможуть вам поглянути на життя під новим кутом. Близнюки. На кар'єрному фронті вашого життя буде відбуватися безліч важливих подій. І ваше професійне майбутнє прямо буде залежати від того, наскільки ви будете сприяти розвитку тієї компанії, на яку ви працюєте. Ймовірно, вам буде потрібно прийняти ряд досить відповідальних рішень в галузі фінансів. Рак. На роботі будьте уважні і намагайтеся не відволікатися на всі боки. Цей день належить до одних із тих, коли вам краще продавати, а не купувати. Це в першу чергу стосується матеріальних речей, але також може бути застосовано і в області соціальних і романтичних відносин. Опівдні ви будете докладати масу зусиль, щоб поліпшити взаєморозуміння і створити атмосферу гармонії в спілкуванні з друзями. Лев. Виділіть трохи часу на те, щоб насолодитися цим прекрасним квітневим днем перед роботою. Це допоможе вам на весь день зарядитися кипучою енергією та позитивом. Спробуйте прогулятися на свіжому повітрі рано вранці або зробіть 15-хвилинну пробіжку. На роботі ви відчуєте, що ваша професійна кваліфікація відчутно зросла, і це допоможе вам зрозуміти безліч незрозумілих вам до сих пір нюансів і тонкощів. Діва. Якщо сьогодні навколишні вас люди будуть намагатися підштовхнути до передчасного прийняття тих чи інших рішень, то не соромтеся виявляти твердість і відкладати ці рішення до тих пір, поки у вас не буде можливості всебічно їх проаналізувати. Терези. Сьогодні перед вами можуть відкритися яскраві кар'єрні перспективи. Ваші новаторські задуми та ідеї зможуть отримати підтримку владних і впливових людей. Ви будете дуже заповзятливі і практичні. Цей день добре підходить для участі в нових проєктах або пошуків нової роботи. Крім того, ви зумієте досягти прогресу в ваших поточних професійних починаннях та ініціативах. Скорпіон. Сьогоднішній день чудово підходить для того, щоб постаратися вирішити ті складнощі, які можуть заважати вам в досягненні бажаних цілей. На багатьох фронтах вашого життя намічається відчутне поліпшення, і ви будете відчувати заслужену гордість і визнання з боку інших людей. Стрілець. Сьогоднішній день чудово підходить для того, щоб цілком і повністю зануритись в роботу. У вашому житті назрівають якісь зміни, і ви це відчуваєте. Ви вступаєте в період багатьох нових експериментів, концепцій. Ви зумієте вийти за рамки звичних ідей і знайти принципово нові методи роботи. Козиріг. Сьогодні вам доведеться проявити неабияку дипломатичність, тактовність і терпіння, щоб заспокоїти пристрасті, які розгорнуться в ході якоїсь бесіди або зустрічі всередині дня. Якщо ви будете діяти з волі імпульсу, не замислюючись про потенційні загрози і ризики, то можете собі самі нашкодити. Збавте оберти і тверезо обміркуйте кожне своє слово, і це принесе вам позитивні результати. Водолій. Ви будете особливо активні, енергійні і впевнені в собі. Ви зумієте без особливих зусиль подолати всі перепони і труднощі, які будуть виникати перед вами в роботі. Всі ваші сумніви залишаться позаду, і ви будете активно відкривати перед собою нові горизонти. Риби. Ймовірно, ви захочете підшукати собі менш напружену роботу, яка буде приносити вам не таке матеріальне, скільки духовне задоволення. Що ж, у всякому разі в цьому році у вас не буде такої гострої потреби в коштах. Це був астрологічний прогноз. На все добре, бережіть себе!